помаранчевих кольорах грає Маріуполь. Темна форма Олімпії. Зараз є основним голкіпером, посунувши зі стартового складу косовара Бетіма Халімі. Непогана атака. Удар по воротах, але не точний. Звісно, це був Шахаб. Звісно, тому що Шахаб може відзначатися егоїзмом. За паралельним курсом рухався партнер, проте Шахаб, здається, не піднімав очей. Що насправді претензій і питань до нього немає, і міняти просто так сенсу не виникає. Тобто позиція гальчуком зайнята. Зараз хороший момент, чудова атака, м'яч! Не закотився у ворот. Звісно, було необхідно бити якомога сильніше. Тобто Кудрик приєднався до Маріуполя, де позиція воротаря, на жаль, на нього не є вакант. Так буде простіше сказати. Якісним для команди. Танковський. Навіс до штрафного майданчика, дуже високо піднято м'яч. Сікац кидає, Бондаренко не пробиває Кічака. І знову подивіться, як вони розіграли. Зміщення з планом за рахунок передачі, скидка дрібна у межах штрафного майданчика. І знову футболіст опиняється на вбивчій для команди, що захищається позиції. Причому відірвався від Бабенка Бондаренко. Але тут Кічак скоротив можливість пробити. Була можливість і обробити м'яч, і подумати, прицілитися. Маріуполь атакує, удар по ворота. Бачилося, що м'яч все ж таки йде повз. Чай з позиційними атаками. Ага, дякуємо редакторам. 56-44. Шахаб виходить вічнавіч. Шахаб пробиває! Каркас влучає! У попередчину пробиває зараз Шахаб Захеді. Супер момент в Олімпіка. І ви знаєте, цей поєдинок не може не подобатися. Класний футбол. Атакувальний футбол. Ух, який момент! І м'яч стійко влучає. Ще раз дивимося. Кручена подача і удар з лінії воротарського. Від... Завтра рух «Інгулець» на каналі «Футбол 1» о 13:55. Зараз Маріуполь має знову момент, але вже ми бачили сьогодні подібні удари. Приблизно з тієї ж відстані, приблизно в тому ж напрямку, повз ворота. З меж штрафну, але... Непогана атака, Шахаб. Удар! А от і гальчук у дії. Удар, добивання і 1-0. Кульбіт Беніто. І рахунок 1-0 на користь Олімпіка. Дивимося ще раз повтор. Чистий гол. Дар до штрафного майданчика. Гальчук перед собою парирував. А Беніто був першим на добиванні. Шахаб, до речі, пробивав поворотах за меж. Знову Шахаб, в принципі, не дивився на сколо. Пробував за меж штрафного середньої відстані. Можливо, гальчука, до речі, очі засліпило сонце. Тому він якось дуже невпевнено відбив. Ну, а захисники не зорієнтувалися. І ось так от покуражився Беніто, святкуючи. Обігрується азовці в центрі поля, втрачають м'яч. Тейшира вперед віддає на Беніто. Шахаб. Там непогано відкривається Тейшира, але Шахаб знову не помічає партнера, а б'є. Складається враження, що зараз зрозуміли гравці атаки, ну і, зокрема, першим Шахаб, що сонце світить таким чином, що могло би складатися зовсім інакше. Ох, який пас! Це буде пенальті. Це буде пенальті, але ВАР працює на поєдинку, тож епізод переглянуть. Асистенти Дениса Шурмана
Чудова передача, прекрасний ривок. І зверніть увагу, як тут, по-моєму, Горбунов виграє позицію. Приймає м'яч, скидає його у двох захисників. Ну, а Кітчаку нічого не залишається робити, як... Удар по воротах і рахунок 1-1. Данило Сікан реалізовує 11-метровий. Холоднокровно пробив. Там вдалося, що футболіст Маріуполя перетнув лінію штрафного майданчика до удару. Падіння в штрафному майданчику чи... Без чи. Падіння в штрафному майданчику. Сікан опиняється на газоні і Денис Шурман вказує на 11-метрову позначку. Він ходить з боку. І, здається, в опорну ногу в'їжджає йому опонент. Так. Мішньо пробиває і реалізовує 11-метровий. 2-1 на користь Маріуполя. Два пенальті у короткий час реалізовано. З точки зору актуальності. Сподіваємося, що в другому таймі він буде щонайменше не гіршим. Що хочеться відзначити. От, власне, Беніто забив на 36-й хвилині. Потім на 44-й реалізував пенальті Сікан. І на другій компенсованій хвилині ще один пенальті реалізував Мішньов за фол проти Сікана. Я припускаю, що в тому епізоді він зазнав пошкодження, тримався довго за ре. Момент у Олімпіка! Удар по воротах. Незрозуміло, як постили гравця у чорній формі. Так близько до воріт. На таку позицію вбивчу. Олімпік атакує. Хороша атака з розмахом. Але потрібне завершення. Є удар на позиції. Удар по воротах. Удар не виходить. От, власне, капітан... Ух ти, який момент зараз! Несподівано він виникає. Так от, капітан Олімпіка Дмитро Гришко говорив, що команда тренується в хорошому настрої і все таке, але Гришко до заявки на сьогоднішню гру таки не увійшов. Подача ще одна! І зараз м'яч оминає дивовижним чином ворота. Ще замін. Навіс! Немає завершення. Ось тут удар у бік воріт, рикошет! Щось на зразок. Такої незначної скидки зі спробою в дотик скоригувати напрямок м'яча. Гальчук. Невеличку паузу витримав із м'ячем, спрямував на форварда. Кулаков скидає головою. Там на газоні опиняється гравець Олімпіка, але триває атака Маріуполя. Є удар! Кіча кулаками перед собою парирує. В другому таймі більше боротьби і менше моментів. Зараз Танковський наближається до штрафного. Танковський б'є сам і забиває гол Танковський. 3-1. Красиво зіграв В'ячеслав Танковський. Чесно кажучи, виникла думка, чому ж не віддає передачу. Там партнер так класно увірвався до штрафного, міг би отримати пас на хід. Чому Танковський його не бачив, але Танковський все розрахував. Пробиває він у ближній кут.
Дивимося, як розвивалася атака після боротьби на лівому фланзі. Танковський, який біг власної частини поля, отримав м'яч, яку швидкість шалену В'ячеслав подолав. Не скажу, що на дуже високій швидкості біг. Інше питання, що Бабенко біг ще повільніше, не стежив за ним. Деніто або Каркбо відповідатимуть за всю свою бровку. Точніше, Пасіч плюс Беніто Чигадзе або меншою мірою Каркбо, який грає на вістрі. Який момент зараз в Олімпіка? Добивання, порожні ворота, і це гол! Це 2-3! Вчасно прийшов на добивання Політило, ворота були порожніми, десь відлукав Ханчук. Сегодня твой день. Сегодня твой день. Ну и Кальчук одразу предъявил претензии, висловив претензии до партнерів, які не пильнував. Кальчук тут не дуже зрозуміло, навіщо Кальчук вибігав на Каркбо, враховуючи те, що поруч із ним був суперник. А суперник підліз під між Кальчуком і Каркбо таким чином, що Владислав Гельзен, президент Олімпіка, був на ваших екранах. Зараз атакує його команда. Непоганий розіграш. Удар! Але повз ворота. М'яч дуже високо. Олімпік атакує. Подача! Небезпечно зараз було. Дійсно небезпечно. Прострільна передача за Пасіч. Небезпечна атака, Романовський у чужому штрафному. Простріл і вихід відчинають Беніто. Каркбо 3-3! Камбек, панове! 3-3 у матчі Олімпік Маріуполь. Потрібно, звісно, ще подивитися цей момент на предмет ймовірного перебування Каркбо в офсайді, але не впевнений я, що менш один мотор нам дасть приводи думати, що положення по загрозі було. Простішими словами, чесно кажучи, швидше за все офсайд до неба. Ну і треба визначити, як діяв Беніто. Дивимося повтор. Тут, до речі, теж Романовський чи не був в офсайді. Передача на Беніто, він проривається повз усіх. Драме був в офсайді, але не брав активної участі в епізоді. А от Каркбо перебував за лінією м'яча, тому Беніто відкотив трішки назад. Тому це має бути чистий гол. Хіба що Романовський, який вибив. Потім весь другий тайм вони програвали, от буквально до компенсованого часу, але вирвали нічию. Результативно мають цікавий футбол. Хоч нічия – це компроміс, але ми бачили